Усім привіт! Маючи більш ніж 20-річний досвід роботи в індустрії діджей та про-аудіо, бренд Reloop є одним з лідерів на ринку програвачів та аксесуарів для діджеїв. Але ще вони подбали і про тих, хто просто полюбляє слухати музику. Отже, сьогодні наш випуск присвячений дуже стильним та якісним хай-файним програвачам з серії Тьорн. Колекціонери, естети, меломани – цей випуск саме для вас. І перша модель, з якої я хочу почати, це Reloop Tjörn 2. Важкий, але надзвичайно витончений корпус має матову поверхню. Усі кнопки регулювання винесені під шасі для збереження мінімалістичного дизайну. Цей програвач має ремінний привід, який забезпечує стабільну швидкість обертання платера з мінімальними коливаннями і вібраціями. Вбудований двигун постійного струму з низьким рівнем вібрації працює надзвичайно тихо, а це означає, що Tjörn 2 ідеально підходить для прослуховування музики в домашніх умовах. Він має дві швидкості програвання – 33 та 45 обертів на хвилину. У нього немає преамбу, тобто звук з голки надходить прямо до вашого фонокоректора. Статично збалансований прямий тонарм з можливістю регулювання. Тут ви можете коригувати як сам важіль, так і антискейтинг. На задній панелі знаходяться два стійки до корозії роз'єми RCA з окремим заземленням для виключення можливості короткого замикання. На вибір пропонуються три кольори дизайну – червоний, білий та чорний. Отже, вам буде з чого обирати. Цей програвач стане впевненим стартом до світу хай-фаю. Наступний у цій серії – це Reloop Tjörn 3. Відносно попереднього він має трішки більші розміри. Корпус має глянцеву поверхню, він неодмінно стане до вподоби дуже охайним і примхливим користувачам. Кольорове виконання виключно чорне, підкреслено строгий та елегантний дизайн. Цей програвач для справжніх естетів. Tjörn 3 також має низькошумний двигун та ремінний привід, але вже обладнаний вбудованим перепідсилювачем. Тут маємо вже три швидкості обертання – 33, 45 та 78 RPM. На задній панелі, окрім роз'ємів стандартного підключення, ви знайдете USB-вихід для запису вашого вінілу на ПК або Mac. Тож ви маєте можливість архівувати свою колекцію одразу під час прослуховування. Tjörn 3 також має прямий тонар з таким же набором регулювань, що і Tjörn 2. Але в цій моделі з'явилась дуже цікава функція автоматичної зупинки у кінці платівки. Звісно ж, ви можете її відключити, якщо ви прихильник виключно ручного керування. І останній на сьогодні – це Reloop Tjörn 5. Про мінімалізм тут не може бути і мови. Великий важкий корпус чорного кольору з золотими вставками. Жорстка металева конструкція корпуса захищає пристрій від пошкоджень. Тут з'являється прямий привід, двигун з посиленим обертальним моментом та кварцевою стабілізацією. Tjörn 5 також має три швидкості обертання – 33, 45 та 78. Час запуску або зміни швидкості відтворення складає менш ніж 0,2 секунди. Універсальний статично збалансований S-подібний тонарм обладнаний не тільки антискейтинг-функцією, а й гідравлічним підйомником, а також має регульовану висоту та фіксацію. Все це сприяє максимальній якості і точності відтворення записів. За своєю технічною складністю та досконалістю, цей програвач є найкращим у своєму сегменті. Усі ці програвачі мають деякі відмінності залежно від ваших побажань. Але що в них однаково і дуже приємне, та це… По-перше, на всіх програвачах Tjörn кабелі змінні, а це дуже зручно. По-друге, усі моделі Tjörn обладнані амортизаційними ніжками, які допомагають усунути небажані вібрації. По-третє, це повна комплектація та можливість використання одразу з коробки. Захисні кришки від пилу, кабелі RCA із заземленням, сліпмат, а також картридж та хедшел. Модель Tjörn 2 комплектується ортофон OM10, а Tjörn 3 та Tjörn 5 – ортофон 2M Red. У найправильніших хай-файних традиціях всі елептичні. Напишіть у коментарях, який з цих програвачів обрали б ви для себе та чому. А у мене все. Дякую за увагу та до зустрічі!